Колись ця співачка виконала на нашій церемонії пісню «Луна», і вже через рік до України приїхав Алесандро Сафіна. Сьогодні вона виконує хіт Євробачення, і вже у травні Україна прийматиме цей пісенний конкурс. Хочеться, щоб ця співачка пошвидше до свого репертуару включила пісні про українські дороги, курс валют і комунальні платежі. Зустрічайте на сцені українська оперна співачка, солістка Національної опери України, заслужена артистка України Сусанна Чахоян. Сусанна Чахоян! І театр танцю Віталія Загоруйка.